Спортивний клуб «Чемпіон» міста Радехова виховав вже не одного переможця. Наші спортсмени майстерно демонструють свої вміння не лише на обласних та всеукраїнських змаганнях, але й на чемпіонатах та кубках Європи. Нові вагомі перемоги привезли спортсмени цього тижня із чемпіонату Європи з пауерліфтингу, жиму лежачи та станової тяги. Попри свій юний вік, Олег Михальський вже може похвалитися низкою перемог на всеукраїнських та європейських чемпіонатах. Пауерліфтинг – жим штанги лежачи – вид спорту, який обрав для себе школяр. Його особистим досягненням є результат у 52,5 кілограми. Піднявши цю вагу, хлопець встановив рекорд України у своїй ваговій категорії до 44 кілограм та віковій групі 11-12 років. Я займаюся спортом вже з 4 років. Тато хотів перше, щоб я став боксером, але не пішло таке. І та я побачив, що тато є чемпіон багатьох змагань, забороняє перше місце, друге. І я хотів побути таким, як тато. І тато мене казав, якщо хочеш займатися боксом, то можеш боксом. Але я сказав, що я буду пауерліфтингом. І тато, коли я почав займатися тим спортом, тато сказав, будеш їхати зі мною на змагання перші. Але на змаганнях осталося тільки 5 місяців. А треба, щоб підготуватися до змагань, треба 8 місяців. І ми не знали, що робити, але ми поїхали на ці змагання, і я став чемпіоном світу і завоював перше місце. Але хоч я не пожав багато кілограм, але це для мене стало особливим. Ти своїми результатами задоволений як спортсмен? Дуже задоволений. Я покоряв багато перших місць, я ще не мав ні жодного другого місця і третього. І в мене там нема таких сильних суперників, як я. А чому обрав саме такий вид спорту? Він не важкий для тебе? Він трошки важкий, але треба свої зусилля переборювати. І через то я якось переборів і почав займатися таким видом спорту. Я хочу стати дуже великим спортсменом, хочу виглядати в формі, але то треба дуже багато тренуватися. І як тато каже, не треба грати в футбол, але я деколи не слухаюся, я граю в футбол. Але треба деколи послухатись тата і той футбол не грати, а взяти і на ті змагання поїхати і пожати вагу, яку я захочу. І що побажаєш іншим таким хлопцям, дівчатам, які тренуються, займаються спортом? Щоб теж дозволяли їх успіхів і ніколи не боялися вірити в себе і завжди їхали на змагання. На усіх змаганнях поряд із своїм сином – батько та тренер юного чемпіона Василь Михальський. Тренування і підготовка відбувається за 2-3 місяці до змагань. Іде перше заложення бази, це такі базові вправи, які підводяться потім до підготовки самих змагань. Самі змагання, сама підготовка до змагань, називається так розгін, він займає 10 тижнів. Разом вже включно там з двома тижнями віддиху. Ну, це є такий довгий, кропіткий процес, тому що повинен бути режим в тренуваннях, режим в харчуванні, здоровий сон повинен бути. Ну, ми стараємося так в міру наших можливостей цього всього дотримуватися. Ну, маємо результат. Результат поки що добрий, гарний, яким я дуже задоволений. Чи не важко бути і тренером, і батьком? Важко. Важко, тому що в нього такий в малого такий вік, що йому ще хочеться і футбол побігати, поганяти, і десь, ну, а це такий вид спорту, що лишню енергію десь викидати не потрібно. Ну, це особисто рахується перед змаганнями. Також займається танцями народними, ходить, їздить виступати. Ну, стараємося якось це все поєднувати в одне, щоб не зашкодило і тому, і тому. Завоювавши перше місце у березні цього року на відкритому чемпіонаті України, Олег Михальський та Царик Юрій взяли участь у чемпіонаті Європи, де підтвердили свої високі результати.
Перше місце у віковій групі 11-12 років з результатом у 52,5 кілограми виборів Олег Михальський, встановивши при цьому рекорд. Свою першість підтвердив чемпіон і серед дорослих у ваговій категорії до 44 кілограм. Спортсмен Царик Юрій у ваговій категорії до 67,5 кілограм посів друге місце, здолавши вагу у 105 кілограмів та виконав другий розряд по жиму штанги лежачи. На всіх змаганнях, беручи Україну, беручи міжнародну арену, ми представляємо наше славне місто Радехів. Це є наш спортивний клуб «Чемпіон», який на даний момент представляє дуже гідно наш район, наше місто. Ми хочемо завдячити нашому міському голові, всьому депутатському корпусу, які з розумінням ставляться і підтримують нас, допомагають фінансово на поїздки змагань. Маємо надію, що так і надалі буде. Також хочемо подякувати адміністрації, яка також небайдуже ставиться, з розумінням ставиться до нас. Також дякуємо нашому інформаційному партнеру телестудії «Радехів», яка постійно висвітлює наші всі події. Ми хочемо запрошувати всіх в нас, щоб приєднувалися до нашого спортивного клубу «Чемпіон», щоб займалися спортом, щоб вели активний спосіб життя.